Друзі, от якими не треба бути, подивіться, будь ласка, на Чолов'ягу. Він в темному з чорним рюкзаком просто собі їде. По дорозі його абсолютно не видно. Це дуже небезпечно. Я розумію, звичайно, що може там немає грошей на паливо. Зараз їдемо, малий. Зараз на заправочку поїдемо, кіндер купимо. Але вибачте, жилет відображаючий, відбиваючий, можна придбати буквально там гривень хай за 100, і вас буде видно.